Ще до війни тут бігали та гралися щасливі діти. Зараз же будівля слугує тимчасовим домом для кількох десятків вимушених переселенців. Вирішили дітей сюди привезти, бо ми там жили рядом з аеропортом, то у нас 24-го, то зразу ж як ракета бахнула, так ми приїхали вже. Ми спочатку в Львів, а потім сюди. Без роботи гості не сидять, адже прагнуть відплатити місцевим добром за те, що їх прийняли тут так тепло та привітно. Тут поли всі прикрутили, щоб не скрипіли, позмазували всі двері, замки. Ну, електрику там зараз привезли, стиральну машину і холодильну камеру. Так ми ото вчора там розетки додатково виставляли і підключили, а це ручки тут робимо там з того, що є. Рубають дрова, облагороджують територію, кожного дня придумують собі нове заняття. Пісочниці там трошки укультурили, тобто на кожен день трошки робота є. Ну, я сам водій привіз сюди автобусом дітей, привозив сюди дітей 4 рази. Ну а зараз поки ми жду вказівки свого керівництва. Так що оце так, потрошку тут займаємося. Ну, помагаємо. Да. Пан Едуард привіз дітей з дитячих будинків Київської області. Дуже людяно, дуже, звісно, людяно тут нас прийняли, і люди привітні. Ну, як і ми сказати, стараємось віддячити добром теж. Що можемо, те робимо. Дітки дистанційно навчаються, а хтось у віддаленому режимі продовжує працювати. Я працюю в фармацевтичній компанії, вони продовжують виробництво ліків, і тому треба бути корисним на своєму місці, де ти знаходишся, хоч ти і переселенець, але тим не менш працювати дистанційно. Прийняли дуже людяні, що співчувають, тому що в нас така ситуація, і до діток ставляться, дітки займаються, і заняття з дітками проводять. Дуже вдячні за все, що для нас роблять, і тому, ну, це. Пані Яна з маленькою донькою приїхали з Харкова. Вибухи вони не тільки чули, а й бачили. Ми витримали тільки 9 днів, тому що над нами пролітали дуже низько, щоб не збили. Ми вже потім зрозуміли українські ПВО, літаки російські. І кожен раз ми думали, що бомба скинуть на наш мікрорайон. Це було дуже страшно. Кожен раз, коли ми вкривали з собою своїх дітей, коли пролітали самоліти, казали, що нас більше не стане. Жінка розповідає про ті події зі сльозами на очах. Показує фото свого зруйнованого вщент будинку. Жахіття, що пережили ці люди, не передати словами. Тобі тут подобається? Тобі подобається тут? Угу.